Неомаркет по даному договору перечислив. Неомаркет і перерахував на офіційні рахунки Степового гроші на придбання насіння, на придбання добрив і на придбання палива для того, щоб ДП Степове могло здійснити посівну. Фірма фактично стала заручником в цій ситуації. Вона інвестувала гроші в Степове офіційно, при цьому дала роботу людям, які зараз і працюють на цих полях. Після збору урожаю, згідно цієї угоди, прибуток розподілявся 80 на 20. 20% від урожаю отримало ДП Степове. 80% сюди ж входять затрати Неомаркету І плюс прибуток. Фактично це 60-55%. Юристи державного підприємства «Племрепродуктор Степове» ставлять під сумнів існування такого договору. Судовий позов про визнання договору недійсним, який вони подали 8 вересня 2020 року, формували на основі копії угоди. Оригіналів держпідприємство немає, говорить телефоном Олександр Ільїн, юрист державного підприємства «Племрепродуктор Степове». Ми отримали поштою від «Неомаркета» і ряд документів. Отримали ТВР, в якому було договір про спільний обробіток, не оригінал, були зроблені, я так розумію, перші сторінки були роздруковані, а остання була відсканована. Вони також приклали туди оригінал додаткової угоди номер 1 до цього договору, і також надали додатки до договору та акти приймання передачі. Потім вони предоставили договір підряду з якимось ФОП щодо виконання якихось робіт там. Також було надано копії платіжних доручень про перерахування коштів. Вернулись ми до суду на підставі тієї копії, яку отримали. Так надходили, якщо я не помиляюсь, 4 платіжними дорученнями на суму близько 2 600 000 гривень. До невідомих людей, які перешкоджають збору врожаю соняшника державним підприємством, ТОВ «Неомаркет І» не має ніякого стосунку, говорить адвокат товариства з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І» Антон Вавілов. Помімо державної охорони, ми... Крім державної охорони, ми не наймали нікого. Те, що там говорять тітушки або ще там хтось, ми самі не знаємо, з якої сторони ті люди діють. Може, там є зацікавленість вже третьої сторони. Ніяких судових позовів ТОВ «Неомаркет І» поки не готує, коментує Антон Вавілов. На сьогоднішній день у нас немає підстав подавати позов до суду. Нагадаємо, конфлікт між державним підприємством «Племрепродуктор Степове» та товариством з обмеженою відповідальністю «Неомаркет І» триває вже більше місяця. Невідомі особи перешкоджають збору урожаю соняшнику держпідприємством. Працівники ДП «Племрепродуктор Степове» перекривали дорогу та влаштовували мирну акцію в Миколаєві. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.